Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 липня. Сьогодні у випуску. Якість і облік води, оновлення мереж. Проблеми галузі обговорюють у Сумах на Північному водному форумі. У Сумах розпочали капітальний ремонт мосту на вулиці Горького. Вища освіта за кошти держави. Учасників АТО запрошують до університетських аудиторій. Північний водний форум у Сумах. Керівників водоканалів із 4 областей турбує нове законодавство, яке покликане реформувати житлово-комунальну галузь. Свої побоювання і пропозиції комунальники висловили урядовцям та народним депутатам, які взяли участь у дискусії. Північний водний форум проходить в Сумах вже вдруге. Збирає керівників практично всіх водоканалів Сумської, Харківської, Полтавської та Чернігівської областей. Мета заходу – відверто обговорити ті проблеми, які характерні для водного напрямку житлово-комунального господарства. Обговорити не лише між собою, а разом із представниками Міністерства регіонального розвитку та профільних комітетів Верховної Ради. Цим форумом ми хочемо об'єднати ще маленькі водоканали, ті водоканали, які, знаєте, ну не кожен з них може поїхати до міста Києва, не кожен з них може піти в НКРЕКП, в Мінрегіон, не кожен з них може зайти попасти на комітет Верховної Ради, який опікується нашими питаннями. Тому такими форумами ми стараємося як можна більше людей, щоб вони були обізнаними і проблематикою, і вирішенням питань. Питань, які потребують вирішення, дуже багато, зазначають учасники форуму. Серед них нове законодавство, яке дає старт реформі житлово-комунальної галузі, але не передбачає чітких механізмів її реалізації. Вийшло дуже багато законних актів, в основному це закон о жилищно-комунальному господарстві і закон про комерційний облік. Дуже серйозні і важливі закони для комунального господарства, і в тому числі для водоканалів. І як не на таких форумах все це діло об'єднати, послухати, пообщатися і прийняти взвішене рішення. Нові закони є революційними і необхідними, зазначає заступник міністра регіонального розвитку. Але погоджується з тим, що додаткова робота задля їх втілення все ж потрібна. Тому ми розробили нормативну правову базу під ці закони. І сьогодні зібралися водоканал, тому що дуже багато питань і у представників водоканалів по нормативно-правовим актам на реалізацію цих законів. Тому будемо фахово сьогодні відповідати, більше вислухувати, які нарікання, більше відпрацьовувати практичну площину реалізації закону для того, щоб ці закони і нормативні акти були зрозуміли в першу чергу споживачам. Піднімають проблеми також і обласні посадовці. Та керівник обласного управління ЖКГ закликає урядовців та парламентарів активніше сприяти модернізації критичної інфраструктури. Проблемних питань дуже багато. Ви знаєте, що у зв'язку з зношеністю відповідних мереж, у нас дуже зношені мережі водопроводні по загалу по області, це більш 50%, які потребують негайного втручання. Оновлення мереж, наголошує, це один з головних пріоритетів для влади на місцях. Акцентую увагу і на проблемі виконання закону про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. На теперішній час по області у нас забезпечення приблизно 4% всього-навсього. Фінансування не передбачено і шляхи вирішення ми зараз шукаємо разом з міністерством, шукаємо шляхи вирішення цього питання. Дуже гарно, що Верховна Рада відтермінувала відповідні терміни, тому що в ті терміни, які були визначені раніше, це просто неможливо було зробити. Розраховувати ж на чергове відтермінування цього закону не варто, зазначає заступник міністра регіонального розвитку. Да, дійсно, нам в цьому законі відтермінували тільки штрафні санкції за невстановлення. Но ніхто не буде переносити термін, тому що це ні політично неправильно, ні це буде просто розхолоджування, і ми не будемо бачити ні кінця, ні краю. Закон прийнятий, його треба виконувати. Навряд чи йтиме мова і про державне фінансування на встановлення приладів обліку, попереджає заступник парламентського комітету з питань ЖКГ. Питання фінансування, все ж таки, це питання водоканалів, у водоканалів такий обов'язок. І, можливо, сьогодні також буде підніматись питання, чи є сьогодні доступні джерела фінансування, чи є банківські кредити, чи є доступні джерела фінансування для водоканалів по встановленню лічильників.
Ті ж можливості, які має область, використовуються максимально ефективно, інформує очільник Сумської ОДА. Йдеться як про власні ресурси, так і кошти від Державного фонду регіонального розвитку. Ми, як обласна адміністрація, не стоїмо осторонь цих проблем. У 2018 році у нас планується вже виконати роботи з будівництва реконструкції очисних споруд в місті Ахтирка, Дружба, СМТ «Велика Писарівка». На виконання цих робіт вже виділено 3 мільйони гривень, а будемо ще додавати на це кошти. Ми зробили і виконали роботи з будівництва реконструкції водопровідних мереж у Глухівському, Краснопільському, Сумському, Канатовському, Шосткінському, Яблівському районах на 7,2 мільйона гривень. І також зробили реконструкцію мереж водовідведення в місті Суми. Активна робота, виходячи з наявних ресурсів, триває і в обласному центрі, наголошує перший заступник Сумського міського голови. Я хочу сказати, що в тому році було вкладено більше 20 мільйонів. В цьому році у нас через департамент інфраструктури також близько 20 мільйонів вкладаємо в реконструкцію. І та ж санація проводиться колекторних об'єктів і об'єктів по водопостачанню. Обговорювати проблеми та шукати шляхи їх вирішення учасники водного форуму будуть протягом 2 днів. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. У Сумах розпочали капітальний ремонт мосту на вулиці Горького. Тендер на проведення робіт на шляхопроводі вартістю більш як 5 мільйонів гривень виграла компанія «Суми Мостобуд». Як триває реконструкція, журналістам розповіли представники будівельної компанії та мерії прямо на місці проведення робіт. Шляхопровід на вулиці Горького побудований ще у 1962 році. Відтоді його жодного разу капітально не ремонтували. Побиті корозією металеві конструкції та ненадійне бетонне перекриття, що руйнується. Раніше громадськість неодноразово підіймала питання про загрозу, яку аварійний міст становить для сумчан. Після ретельного дослідження споруди фахівцями Харківського автомобільно-дорожнього інституту був оголошений тендер вартістю понад 5 мільйонів гривень, який виграла компанія «Суми Мостобуд». В мерії говорять, що реконструкцію виконають вчасно, тож особливих незручностей мешканці обласного центру не зазнають. Крім того, обіцяють потішити містян зовнішнім виглядом оновленого мосту. Ми плануємо обов'язково зробити оновлення шляхопроводу, повністю тротуару, бордюрів. Головне те, що ми також оновимо повністю перила і огорожу мосту. І, звичайно, що це буде вже стане прикрасою міста. Я думаю, роботи будуть виконані вчасно. В жовтні ми закінчимо роботи, плануємо закінчити. Також у Сумах планують відновити ще 2 мости, які теж потребують капітального ремонту. Вже обстежені мости по привокзальній КРЗ і по вулиці Білоплівського шляху. Також ми вже в цьому році заказали проєктну документацію на ці мости, але ж в зв'язку з тим, що, на жаль, одночасно проводити капітальний ремонт на декількох об'єктів, таких дорогостоящих, із-за браку коштів в бюджеті неможливо, тому на капітальний ремонт других містів ми вийдемо в наступному році. В присутності журналістів Григорій Яременко також пообіцяв, що в наступному році почистять від заростей і річку Сумку. Микола Сурженко, Сергій Матенко, АТВ. Чому люди втрачають моральні цінності та як їх повернути? У Сумах за круглим столом зібралися представники творчої інтелігенції, політики, громадські діячі та педагоги, аби знайти спосіб зупинити поширення агресії та нетерпимості у суспільстві. Учасники зібрання переконані, держава має згадати про свою виховну функцію, а також один з дієвих інструментів – соціальну рекламу. Викладач Ольга Гришко починає зустріч віршем, який, говорить, нещодавно прочитала в одній дитячій книжці. Юхим і Юра в ліс зібрались шукати папороті цвіт, туди ж і у пиріз злітались, щоб не прогавити обід. Цей шедевр називається збіркою «Абетка натураліста». І в цій абетці от таких віршів, які містять собі дуже багато агресивних сцен, просто неймовірна кількість.
Чи може така творчість вкладати у дитячі голови щось світле та добре, ставить риторичне питання педагог. Переконана, саме інформація та сучасна масова культура, яка нас оточує, сприяє деградації суспільства, видає аморальну поведінку за норму. Шукати корені проблеми глибше радять представники творчої інтелігенції. Радянська система знівелювала спочатку це родинну етику, знищила, щоб діти називали батька на ти, діда на ти. А що ж ми хочемо тепер, коли всі тикають один одному, рівняють отаке за таким, і всі тикають. Це не проста риса, це політика. Масштабами спотворення свідомості у молодіжному середовищі вражений художник Микола Жулинський. Нарікає на те, що навіть мистецтво, як один із засобів прищеплення моральності, вже не може пробитися до сердець. Як приклад наводить своє спілкування із журналістом-початківцем. Показую йому свою роботу. Він подивився щось. Ні, я про вас писати нічого не буду. Я кажу, чому? Та не цікаво. А чому не цікаво? От я був в Німеччині. Там була виставка, ви представляєте, трупи людей і розмальовані. Оце те, що треба. Що таке проблемна молодь, добре знають працівники поліції. Але ще мають справу з начебто вихованими хлопцями та дівчатами, які наробили дурниць. І таких неприємних знайомств стає все більше, нарікає речник головного управління Нацполіції області. Звісно ж, продукт, який зараз йде на телевіденні, який зараз йде на бордах, він розчитан на комерцію, на привлечення денег. People have it, значить ми будемо це робити. Поэтому хотілося б, щоб ми немножко взялись за щось здраве і полезне, тому що це все може закінчитися плохо. Хочеться, щоб наші оперативні сводки, вони уменьшались, вони увеличувалися. Нетерпимість, агресія та хамство – ознаки, які стали вже звичними для нашого суспільства. Але це не має нічого спільного з цінностями європейської спільноти, куди Україна так прагне інтегруватися. Турбота про ближнього, повага до старших, чесність і доброта мають прийти на заміну байдужості, егоїзму та злості, переконаний правозахисник Олександр Соколов. Мені кажеться, що в нашому государстві і взагалі государство втратило таку функцію свою, як воспитательну. Общество наше зайшло в якийсь тупик і эту функцию нужно как-то возродить. Даже, я думаю, от этой функции будет, знаете, зависеть не только уровень преступности от реализации этой функции, а и вообще наша комфортность условий нашего проживания и даже благосостояние. Чи може соціальна реклама бути тим механізмом, який впливатиме на зменшення негативних тенденцій у суспільстві? Ще одна тема для дискусії. Більшість учасників переконані, що так. Наводять позитивний досвід західних країн, де соціальній пропаганді доброти і моральності приділяється велика увага. Але підхід до цього має бути серйозним, наголошує екс-керівник обласної ради Марк Берфман. Якщо ми хочемо, щоб з'явилася соціальна реклама, це повинні бути бюджетні витрати. Без всякого словоблудия, на это должны быть деньги в бюджете. И под нее невероятно честные конкурсы, что показывать. Результатом круглого столу стала перша домовленість – звернутися до міської влади з пропозицією створити умови для використання на телебаченні, радіо, бігбордах соціальної реклами, що пропагувала здорові загальнолюдські цінності. Дмитро Сімененко, Максим Ткачов, АТВ. У Сумах затримали псевдоволонтера. Активісти запідозрили у неправомірних діях чоловіка, що збирав кошти нібито для армії, але навідріз відмовлявся від особистих зустрічей. Аби перевірити волонтера, провели цілу спецоперацію. Посилку із військовим одягом, взуттям та бронежилетами передали до Італії. Звідти перенаправили підозрюваному. Подробиці далі. Прохання надати допомогу українській армії сумчанин отримав у мережі Facebook. Чоловік був готовий передати бронежилети і одяг, втім вирішив поцікавитись, якому з підрозділів передадуть спорядження і наскільки надійний волонтер. Задавати йому наводящі питання, що йому треба. От. Він сказав, що йому можна там і гроші, і речі. От. Як передавати? Акцент діяв на те, що в основному передачу він хотів отримувати тільки новою почтою, а кошти на карту приватбанка. Вот. Ну, предложили личную встречу. Он отказался. Типа, я не могу, сейчас нахожусь в зоне проведения АТО, у меня ранение. Про випадки шахрайства сумчанин знав, тому влаштував перевірку. Сумку з одягом, взуттями, бронежилетами відправив до Італії, звідти кур'єрською службою перенаправив псевдоволонтеру. В ході бесіди вияснилось, що він все-таки заробляв на цьому, як не прискорбно.
Вот. И фактически первую и последнюю помощь он оказал в 2014 году. Ну а с тех пор все оставляет себе. А сума это примерно 15-20 тисяч гривен. На місце негайно викликали поліцію. Даний псевдоволонтер займався волонтерською діяльністю з 2014 року. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу Сумського ВП, а також дійсно охорону місця події, де їх проведено. За наявними базами органів внутрішніх справ нам було встановлено, що дана особа причетна до вчинення злочинів, а саме шахрайство в особливо великих розмірах, а також підробка документів, відбував покарання в місцях позбавлення волі в Луганській області. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 191 – привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Псевдоволонтеру загрожує до 5 років позбавлення волі. За матеріалами управління Національної патрульної поліції АТІВІ. Вперед за знаннями. Учасники бойових дій та учасники АТО мають змогу здобути безоплатну вищу освіту за кошти держави. Скористатися такою можливістю виявили бажання більше сотні колишніх бійців. Що потрібно для вступу до вишу? Детальніше у наступному сюжеті. Повернувшись з війни, бійці якомога швидше намагаються адаптуватися до буденного мирного життя. Однак, доки вони захищали в окопах територіальну цілісність батьківщини, багатьох з них звільнили роботодавці. І хоч більшість бійців мають спеціальність та не можуть працевлаштуватися за фахом. У міському центрі обслуговування учасників бойових дій говорять, більше сотні військовослужбовців потребують навчання чи перекваліфікації. Спілкуючись з учасниками бойових дій, більшість із 103 чоловік, які заявили про перекваліфікацію, це люди, які вже мають вищу освіту. Але, на жаль, війна змусила або закрити ті підприємства, де вони працювали, або, мусимо також констатувати факт, вони були звільнені за якимись іншими причинами. Це може пов'язано там, чи бути чи з інвалідністю, там, чи з іншими причинами. І вони втратили роботу. І вони готові змінити професію, змінити напрямок, щоб в подальшому знайти іменно професію по здобутим спеціальностям. У Сумах діє програма соціальної підтримки учасників бойових дій, яка передбачає психологічну реабілітацію, надання матеріальної допомоги та вирішення інших нагальних проблем військовослужбовців. Працевлаштування – це одне з актуальних питань. Працевлаштування – це також одна із важливих тем, яка допомагає учаснику АТО налагодити стосунки в сім'ї, також щоб був добробут в сім'ї. І від цього дуже багато залежить, яка саме заробітна плата і на якій роботі працює учасник АТО, учасник бойових дій. Тому здобуття вищої освіти, а також здобуття другої чи третьої спеціальності розширює коло можливостей учасника АТО, учасника бойових дій в пошуку роботи і в подальшому працевлаштуванні. З 2015 року понад 150 атовців здобувають безоплатну освіту в Сумському національному аграрному університеті. Якщо не потрапляє на бюджетне місце, ми звертаємося, і це вже нас практикою підтверджено, ми звертаємося до Міністерства освіти, нам надають додаткові бюджетні місця саме для цієї категорії людей. І вони навчаються за рахунок держави. Якщо учасник бойових дій має атестат про повну загальну середню освіту, то для вступу до вишу сертифікат ЗНО не потрібен. Учасники бойових дій подають заяви в письмовій формі, тому що вони мають право на пільги. Тому їм треба з документами, а це паспорт, ідентифікаційний код, диплом або свідоцтво чи атестат про освіту, тобто документ про освіту, додаток до цього документу про освіту, військовий білет, 4 фотокартки, звернутися до нас, приймальну комісію, з заявою, щоб визначитися, обрати собі спеціальність. Вступна
кампанія «УСНАУ» триватиме до 26 липня. Освітяни радять учасникам бойових дій не зволікати та подавати документи на вступ і навчання. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.